Мене звати Олег, представлюся ще раз. Я Java-розробник, працюю на софтсерві з кінця 2017 року. Останнім часом мені дуже стала цікава тема машинного навчання, і я вирішив використати якийсь фреймворк, який би працював з Java. Колега мені порадив TensorFlow. Я недовго роздумуючи вибрав його, так як в Google хороша репутація, і я подумав, що це хороший продукт. Почну спочатку трошки історії, а потім розкажу про якісь основні класи, та як почати на Java і декілька простих прикладів. Значить, в 2017 році TensorFlow отримав статус опенсорсного фреймворка. До цього Google працював з його прототипами під назвою DeepBelief, який використовував для розпізнавання мови, зображень і так далі. Але, наскільки я чув, там був дуже погано документований і важкий код, і вони його вирішили повністю з нуля переписати, і так народився цей фреймворк TensorFlow. Яка його архітектура основна? Сам фреймворк написаний на C. Він використовує клієнти для різних мов програмування, які працюють відповідно через CIPI. На нижчих рівнях реалізовані якби примітивні функції для ядра різних систем. Він якраз платформний, тобто працює в Linux, Mac, Windows. На цьому рівні ініціалізується граф потоку даних, в якому відбуваються всі обчислення. Сам граф ініціалізується у сесії. Під час цього йде ініціалізація всіх змінних, операцій і виконання. Вже на нижчому рівні це все діло може виконуватись на CPU або на GPU, або, якщо ви накодуєте, можна використовувати і те паралельно, задаючи певні операції, назву там ядра чи процесора, на якому виконуватись. Більше інформації є по посилці, там все дуже гарно розписано, якщо когось буде цікавити, можна почитати. Найкраща підтримка цього фреймворка є на Python. Він дуже гарно документований, багато прикладів, повністю реалізований весь функціонал. Дещо гірша реалізація на C++ і урізана реалізація для більшості популярних мов, зокрема Java. І також Google якби не дає гарантію стабільності для цих мов, які наведені нижче. Тобто на Java і на інших мовах можна тренувати моделі, які створені заздалегідь на Python або на C, а також їх використовувати у інших проєктах. TensorFlow реалізує, за допомогою нього можна реалізувати багато алгоритмів машинного навчання. Це навчання з вчителем, навчання без вчителя, навчання з підкріпленням. Також у ньому реалізовано дуже багато математичних функцій, від примітивних до складніших, зокрема різних функцій обробки відео, пікселів, фотографій і так далі. Далі. TensorBoard – це така ще одна фіча TensorFlow. На даному скріні це є такий TensorBoard Playground, де можна зайти, погратися, попробувати різні класифікації чи регресію, просто щоб побачити, як це працює. А також з допомогою Python і TensorBoard можна візуалізувати свій граф, щоб подивитися, як проходять різні операції. Це надає більшого розуміння, що де відбувається. Тут, як я вже казав, сам фреймворк може використовувати або графічний процесор, або звичайний. Відповідно, якщо ми хочемо підключити його як Maven проект, є дві різні dependency. Перша – це
для звичайного процесора. І якщо потрібно використовувати відеокарту, то здається, ще ліба, яка працює через GNI. Звичайно, що на графічному процесорі фреймворк працює набагато швидше, тому що відеокарти більше під це заточені через велику кількість ядер і паралельні потоки. Для порівняння, у звичайного процесора зараз там від 4 до 16 ядер, а у графічного від 1000 до 2. І наскільки я знаю, графічне ядро може створювати від 4 до 10 потоків. Також ще одна особливість, що бібліотека для графічної карти працює тільки з картами NVIDIA по дефолту. Якщо потрібно підключати якусь іншу відеокарту, там AMD чи може хтось хоче встроєно використовувати, то потрібно використовувати різні перехідники. Ну, я це не пробував робити, просто маю таку інформацію. Графі-сесія – це такі дві основні, власне, класи, з якими ми будемо працювати, використовуючи TensorFlow. Граф потоку даних показує, як будуть проходити різні обчислення. Будуючи граф, ми якби створюємо майбутню модель, яку будемо навчати. І сам граф ініціалізується в сесії. Тобто, щоб зробити навіть якесь банально просте обчислення, так як на цьому скріні 2 плюс 2, спочатку потрібно зробити граф, який буде мати ці дві змінні, далі створити операцію додавання і вже в сесії викликати її. Такий важкий шлях через те, що TensorFlow використовує свою реалізацію всіх математичних функцій, які я вже показував, було видно на скріні про архітектуру. Але це є надзвичайно ефективним і задачі можуть використовуватись в паралельному режимі якомога ефективніше. Такі низькорівневі операції, я би навіть сказав, змінні, їх в основному три: це константа, змінна і placeholder. Константа тут все зрозуміло, це статичне значення, яке не буде змінюватися. Змінна це змінна, вона буде змінюватись. Placeholder це місце, в яке буде в майбутньому в сесії вставлено якесь значення. Також, в принципі, всі ці значення є тензорами, тобто багатовимірними масивами. Це може бути або одне значення, або масив масивів. В принципі, по скрінах все. Зараз покажу трішки коду. Почну з Hello World. Це є такий простенький кусочок коду, в якому я створюю граф, який ще є зовсім пустим. Також я створюю область для змінних, тобто, що вони будуть належати до цього графа. Далі йде створення декількох змінних. Це є два placeholder типу float. Завжди потрібно вказувати, який правильний тип. Зараз це робити простіше, тому що він почав, сам фреймворк випускати версії швидше. Раніше це було робити досить важко, тому що приходилось використовувати такі конструкції, як я показував на слайдах. Тобто потрібно було використовувати білдер, в якому треба було вручну прописувати назву типу того, що ти хочеш зробити, додавати різні атрибути. Хоча, можливо, цей спосіб є гнучкішим. Зараз мені здається простіше. Інтерфейс, тобто абстрактний клас примітивних операцій, він реалізує дуже багато різних готових функцій. Дуже багато. В принципі, на всі випадки життя. Так от, в чому я зупинився? Hello World.
Значить, створивши два плейсхолдера і операцію add, тобто додати, ну я хочу зробити звичайне додавання. Далі я створюю в сесії якби два вхідних параметри. Один для самого тексту Hello World, це є output 2. І створення відбувається через runner сесії, який вертає об'єкт run. І допомогою методу fetch ми витягуємо змінну по імені. Тобто кожній зміні потрібно дати назву. І навіть, в принципі, функції також. Якщо я даю просто scope, то як отут, там створюється дефолтне якесь значення, здається, add. Якщо потрібно назвати якось по-інакшому, то використовується метод withName і дається правильне ім'я. Запустивши цей код, видно, в принципі, я вже давніше збілдив, що виводиться те, що я хотів. Також мені видається попередження, що бібліотека не підтримує деякі функції процесора. Можливо, пізніше вони це додадуть. Тут, мені здається, все зрозуміло. Єдине, що метод get вертає ліст, наскільки я знаю, колекцію, і в ній завжди один елемент, того треба тягнути нульовий. Така от реалізація. На Java це виглядає трохи громістко, на Python, на жаль, набагато легше, але маємо, що маємо. Також хочу показати такий легенький алгоритм навчання. Він, в принципі, не є повністю реалізований, але тут основний концепт я поясню. Коли у нас вже є якийсь готовий граф, створений на іншій мові, нам потрібно все-таки мати якусь документацію до нього, назву цих змінних, щоб ми потім могли витягувати їх під час сесії. І зміни, які створені для навчання, ініціалізуються під час сесії, і туди вставляються якісь значення. В даному випадку це просто рандомні значення. А також це може бути, наприклад, якась фотографія, тобто масив пікселів і так далі, якщо це використовується для розпізнавання картинок. Далі ми якби фідимо ці значення відповідно їхнім назвам, викликаємо метод train, який також має бути в графі створений, назва може бути інша, і запускаємо. Там від кількості ітерацій буде мінятися там процент точності майбутнього алгоритму, майбутньої моделі, точніше. Поки що все. Ще в мене є один приклад, який я хочу показати. Це не зовсім моя робота, це мій форк від одної бібліотеки, яка використовує навчену модель YOLO2. Це модель для розпізнавання різних картинок. Ось якби список того, що вона може. І, в принципі, можна скачати вільно в інтернеті. Є вона в двох реалізаціях. Це тайні версія і повна. Відповідно, та краще навчена і з більшою кількістю вхідних навчальних даних, інша менше навчена, але стоїть менше важить. Тут у мене є якби об'єкт Object Detector, який завантажує оцей граф відповідно до моєї ссилки. І виконує метод detect, який вже робить різні операції над фотографією, зокрема нормалізація її. Також, щоб зменшити кількість даних, йде перебудова з RPG формату Gray. І мені здається, що і сама картинка зменшується до формату
Здається, 13 на 13. Ну, зараз запущу, покажу, що воно може. У мене тут є декілька картинок, які я заздалегідь скачав. В принципі, якщо хтось хоче, я можу загуглити будь-що з цього і подивитися, що з цього буде. Якщо ні, то використаю готову картинку. Окей, використовую готову. Значить, в мене тут є Тесла машина. Ось така. Я запускаю програму, використовуючи повну модель графа. Це буде трошки довго. Думаю, секунд 20. А можеш поки що показати, як ти підтягнув модель і як ти саме в модель скидаєш дані? Окей, секунду. Ладно, це хай раниться. Підтягнув модель, я. В мене є цей об'єкт-детектор, в який поступають мої зсилки, для де розташовується модель. Також зсилка лейбелів. Є такий клас util, який це все завантажує відповідно до моєї зсилки. Далі це діло перетворюється, якщо я не помиляюсь, десь тут. Так, і ну, я, здається, раніше показував на попередніх скрінах, тобто на попередніх лістингах, як завантажувати модель. Це, ну, в графа є типу метод import graph, який приймає байти з файлу, і він його ініціалізує. Так само і зроблено у цьому варіанті. Викликається граф, тоді створюється сесія вже з цим навченим графом. І ну, йому скормлюється якби картинка, над якою вперше проводяться деякі маніпуляції. Так, я запустив. Ага, стоп, воно вже є. На вихід виходить картинка. Ні, це трошки погано видно, бо воно білим фоном. Яка, як, ну, спочатку знизу виводиться інформація про те, що це. Може, зараз щось інше попробую, бо тут, блін, не видно нічого. Що в мене тут ще є? Наприклад, people on the bus. Запущу її з тайні моделою, щоб показати різницю. Ну, програма має вивести якби процент співпадінь, об'єкти, які воно знайшло, і навести квадратиками то, що воно знайшло. Наприклад, на даній фотці воно знайшло трьох людей. Ну, це дуже малесенька модель, там всього 50 мегабайт. Це ніщо для графа. Попробую ще варіант з моделлю, яка є більша. Ну, більш навчена. Ну, і це відповідно і буде довше, так як воно зараз раниться на звичайному процесорі, і він поки це все обробить, то проходить трошки багато часу. Так, ну зараз більша модель знайшла якби чотирьох людей. І, ну, мабуть, що з більшими процентами співпадінь. В принципі. Це все. В майбутньому планую розробити свою модель за допомогою Python. В мене є такий pet-проект, який я би хотів реалізувати якби розпізнавання лиця, але конкретної людини, тобто для якихось систем
безпеки чи щось типу цього. І зараз я над ним працюю, але, на жаль, модель створити не так просто, як її використати. Тому думаю, якщо в мене все вийде, можливо, десь через декілька місяців я покажу вам ще якусь цікавішу презентацію вже по створенню моделі на Python. А поки що це все. В принципі, я дякую за увагу. Якщо якісь є питання, можете задавати. Привіт, зразу питання. Тут ти показував нам на прикладі іміджів там. Як з приводу знаків, ну тобто цифри, букви, чи та модель така сама має бути адванснута, велика, чи є щось мінімальне, просте? Тобто для Дивись, якби. наприклад, є, зразу кажу, прикладну задачу. Є, наприклад, датчик, от, є камера, яка щитує з нього покази. От, Тобто там треба, температура, щоб, вологість, так? наприклад, та, ну, та, Трубка. цифри. От, і задача яка, щоб мати мінімальний, грубо кажучи, ну, фреймворк, щоб містити там, наприклад, на телефон. Щоб воно розпізнавало. Ну, чи тензор розрахований на такі Так, малі задачі. можливо це використати там, причому у ньому навіть є якісь бібліотеки, які прямо можуть працювати на Андроїді. Можливо, це, я так розумію, звичайно, буде лінійна якась регресія, залежність зміни якихось параметрів від зміни датчика, так? Ні, ну Ну, це не актуально, що ти сказав. Тут просто, ну, розпізнавання цифри. Тобто камера має дивитися Так, на. так. Ага, так, звичайно. Це причому навіть, мені здається, є готові моделі для цього прямо якби на сторінках TensorFlow а-ля Guide to Getting Started. Там точно є якийсь приклад з класифікацією одежі. І мені здається, що з цифрами теж був. Ну, це дуже проста штука, просто Ну, питання в звучить тому. просто, але просто до чого я веду, що, як ти сам казав, моделі є дуже великі, тому що вони розраховані на іміджі, такі як, ну, комплекс іміджі, там машина, в яких є мільйон моделей, да? А і відповідно мінімальна модель, як ти казав, тіні модель займає там 50 мегабайт скільки. От, а говориться про компактність першої моделі, ну і відповідно, якщо мала модель там і ресурсів менше буде жерти і так далі. Окей, дякую. Якщо є якісь ще питання, радий вислухати. Навіщо ти підгружав лейбли? Це якась вимога самого цього Йоло? Ну, це Щоб якби. обмежити кількість цих можливих видач? Це більше потрібно для того, щоб потім якби, ну, вивести в консоль, що воно знайшло. Так як модель тренувалась, це якби було навчання з вчителем, йому кормилися, ну, багато різних даних з цими самими лейблами. Ну і відповідно потім модель вертає мені назву того, що вона знайшла. Ну, в принципі, якщо ні в кого нема питань, то в мене все. Є невеличке питання. Мене чутно? Ага, так. То я був зам'ютаний. На початку презентації ти казав, що у Java клієнта є певні обмеження. Вони стосуються тільки навчання моделі. Ну, обмеження по Тобто. створенню моделі. Тобто на Java, ну, насправді створити можна і на Java, якщо підключити C++ нулібу через GNI, то появляється функціонал для цього. Але мені здається, що простіше це зробити на Python. Ну, Ну, тобто в плані самої пішки обмежень нема, а є деякі складнощі в плані використання, так? та, ну і відповідно,
використовуючи Java, код досить громіздкий, виходить, тому що, наприклад, приходиться всюди викликати try with resources, щоб ресурси потім закривати. Також оці білдери, які я показував, ну, зараз, на щастя, вони реалізували хоча б цей інтерфейс Primitive Operation, який представляє кожну операцію класом, що трошки зменшує кількість коду. Ну, і певно, простіше це в ноутбуках а-ля Jupyter робить, так? А Java там саппорта на малуті немає. Тут просто виникає проблема в тому, що багато в кого є вже якісь існуючі проекти на Java, які вони хочуть додати ніби підтримку машинного навчання чи якусь класифікацію. І відповідно для цього Google створив якби API-ки. Так вони більше якби дивляться в сторону Python, наскільки я розумію. Ну, тобто, справді це більше як Ну навчити так. моделі, потім її використовувати. Ну і взагалі в Розумів. Python, мені здається, більше реалізовано різних бібліотек і функцій для машинного навчання. А ти не дивився порівняння перформанса і використання одної самої моделі на чистому Python і через Java? Чи є бенефіт там, чи є навпаки мінуси в Java? Я не дивився, але наскільки я читав з документації, що воно має працювати всюди одинаково, ну, оскільки все рівно, як я показував на скріні про архітектуру, все працює через сішний клієнт. Це вже просто йдуть реалізації якби, клієнтів для кожної мови, а напряму воно працює якби, через одну і ту саму штуку. І думаю, що перформанс має бути такий самий. Понятно. Єдине обмеження, це що я кажу, в створенні моделі, що через Java це зробити, ну, неможливо або дуже важко. Дякую за відповідь.